На календарі 10 лютого, середа. Сонце зійшло о 7 годині 5 хвилин, його захід о 17 годині 8 хвилин. Місяць у рибах, йде третя місячна доба. За народним календарем 10 лютого відзначається День пам'яті Єфрема Сирина. Цього дня пожвавлюється клювання на річці, вітер на Єфрема до сирого літа. Єфремів вітер не до добра. На Єфрема не слід вбивати в будинку ніяких комах, ні тарганів, ні клопів, ні цвіркунів. Домовик розсердиться. Іменини також сьогодні відзначають Варфоломій, Володимир, Георгій, Єфрем та Ігнатій. А ось якою буде погода 10 лютого, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру, 10 лютого 2016 року у Миколаєві та області очікується мінлива хмарність, прояснення. Без опадів. Вітер південно-східний 4-8 метрів за секунду. Атмосферний тиск 755 міліметрів ртутного стовпчику. Вологість повітря 69%. В Миколаєві нічна температура плюс 2, а в день плюс 7. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі прогнозується плюс 2, плюс 3, а в день температурний стовпчик коливатиметься в таких межах – плюс 4, плюс 8. Це був прогноз погоди. Бережіть себе. На все добре!